Это его машина. Не-не, сюда. Давай. Давай. І остання робота. Всі останні його. Вдасться ще щось випросити. От зараз я прийшов в кабінет міністрів, щоб з Миколою Яновичем зараз, то міністрами всі виразили, що мені кошти підтвердять, 63 мільйони, що я взяв. Я ж звідти вам теж не можу. Вони знову, ми, влада області, враховуючи, що нас ще є шановний міністр, Тут записано, що немає права церква передавати, музей передає туди. Тут же ми складаємо новий договір про те, що по поверненню ми зразу роботи... Ми можемо доповнення туди. До договору цього тобто зробити, ми всі питання все. Робимо. Так, добре. Одне не має скільки, що зараз це скаже подати в завод, які ще роботи. А я вже не маю робити під ними. Ні, та то. Це і не скаже? Добре. Ну, так. Пане Пилатюк, ви тут грали на весіллях, а ви не бачили, що тут є нерукотворний образ посадки. І роботи, і матеріали, і все інше. Це називається вже підключ, так? Є бажання, якщо ваша ласка, можемо піднятися, подивитися, де краївка, де він сидів 20 років. Парафіяну, то є міністр культури, то є наш голова облдержадміністрації, то є вся районова влада. Справа стосується того, як маєте поступити із культурою. Прошу, пане міністр, ваше слово. То є наші люди. Нас є 40 дворів, ось то всі, що ми маємо тут, наше село Малине. Не дають нам бік. Я хочу сказати тільки одно, що я приїхав сюди з Дрогобича, свого рідного міста, де ми відкрили великий такий театральний фестиваль Бруно Шульца, де зібралися люди з 17 країн і пізнають через цей фестиваль пізнають як місто Дрогобич, так і Західну Україну, а в цілому нашу з вами державу Україну. Для чого я це кажу? Я це кажу для того, що для Дрогобича є шансом пізнання цей фестиваль, а також інші якісь речі, які проводяться в культурі. Сьогодні я зранку приїхав до Бучича, і ми були в церкві, зустрічалися з громадою, зустрічалися зі святими отцями, зустрічалися з районною, з місцевою владою. І в нас було багато питань, які якраз мій приїзд
З Божою допомогою ми це вирішили і до чого ми прийшли. Ми прийшли до того, що то, що пінзель, роботи пінзеля поїдуть аж до самого Парижу, це є для нас всіх величезний шанс, величезна можливість. Я дивлюся і дивлюся вам всім в очі, і це кажу абсолютно правду, бо тут під церкву я ніколи не казав неправду. Для того, щоб світ пізнав нас з вами, пізнав Україну. Разом з тим, це є величезна відповідальність, яка є перед кожним із нас. Переді мною, як міністром, є відповідальність, щоб ця виставка відповідала всім міжнародним стандартам. І всі угоди, які є заключені, були угоди заключені так, бо ці угоди визнав світ. І по цим угодам, ми вже це показували в Бучачі, я відповідаю за цей, як то кажуть, кусок роботи, за цю ділянку роботи, і я її стараюся зробити абсолютно відповідально і правильно. Це є відповідальність також і церкви, тому що це є речі, як я вже казав, церковні, вони є намолені, і, звичайно, Бучач є унікальне місце, і ваше село має шанс увійти до тих місць, про яких дізнається цілий світ. Тому що речі пінзеля – це є речі, які всесвітньо є відомі. І речі, які, яким немає ціни, вони безцінні. Мені задавали питання, як ви оціните ці роботи. Їх не можна оцінити ні гривнями, ні доларами, ні євроми, нічим. Вони є абсолютно безцінні. Лувр – це є такий музей, він його вважають дуже багато людей найкращим музеєм світу. І ці питання, вони мають страшенний авторитет у цьому світі. Я тільки мрію, щоб наші музеї українські здобули такий самий авторитет в цілому світі, як має Лувр. А ви є учасниками виконання міждержавної угоди між Україною і Францією. Не просто, знаєте, немає жодного шансу, що там щось не буде виконано. І в Бучачі ми домовились, спустились до такого, як то кажуть, вже місцевого рівня, де ми домовились про ті всі запобіжні такі заходи, щоб ні в кого не виникало сумніву, що ці експонати, які будуть показані у Франції, в Парижі, будуть повернені на то місце, звідки ми їх тимчасово, я наголошую, беремо. Як вирішити це питання? Знову ж таки, у нас поки що в області немає такої організації, яка би зробила тут геологію, щоб бачити, що нас може чекати попереду. Тому я звернуся вже сьогодні до свого колеги Вишовдюка Михайла Васильовича, голови обласної державної адміністрації, сусідньої нам області Івано-Франківської, з тим, щоб в них є геолог-розвідка, щоб вони сюди приїхали і пробурили, і подивилися, що тут нам потрібно робити. Може, тут треба ще якісь робити укріплення бетонні. Тоді вже приймемо вже після цього рішення. Ну, а щодо, знаєте, щодо от того питання, з яким сьогодні звернувся до громади, до вас і до мене в тому числі, наш міністр культури. Звичайно, всього в Україні 58 робіт. Всього на Тернопільщині було біля 28 робіт пінзеля. З Тернопільщини вивезли у Львів дві роботи. Ну, ми, звичайно, можемо сьогодні просити міністра розглянути це питання, щоб ці дві роботи було повернуто в наш край. Втрачено, знищено пожежею 4 скульптури на ратуші. Але вони сьогодні є копії, і ми, звичайно, сьогодні домовились з паном міністром з тим, щоб ці 4 скульптури, які зроблено копії, які були при пожежі їх знищено, щоб вони будуть повернуті до нас сюди в Бучач. В музеях області 10 робіт є і в рухомішій одна.
знайдено у Львові царські ворота. Дві частини, я так зрозумів, що є, що домовили, що вони будуть повернуті до Бучача. Так? Це добре, це позитив. Відомо про 19 робіт з Тернопільщини. Доля інших робіт невідома. Це для інформації. Я вас розумію, як і хто інший, тому що те, що було забрано, це ще було в 1988 році, ще під час імперії. І, звичайно, мабуть, ті, що теж обіцяли, говорили в той час, але їх не повернули. Тому ми можемо поставити умову – повернути оцих дві роботи, які були забрані і сьогодні знаходяться у Львові. Жителі своїми руками. Дякуємо Богу, що ми такого отця маємо, що їздив сюди, каже, канали пробивав, аби трактора дали. Дякуємо його братові, Шагоміх Степанові. Ніхто не хотів на скалу лізти, навіть ті хлопці, що були з МЧС, а самі отці то робили. І всі наші жителі сама то робили. І я вам дякую. І люди йдуть. Люди йдуть, люди плачуть, поломники йдуть, всі нам допомагають. А держава нам ніхто не допомагає. А ми вам дякуємо. Ми вас не чіпаємо, ви нас не чіпаєте. Лишіть нас в спокої, ми собі таке не живемо, ми маленьке і на будь-які. Я вам сьогодні сказав, що я хочу вам допомогти. Чи ви проти? Ні, ми не проти. Ми хочемо, ми не проти. Ми забираємо. Ми не забираємо. Ми забираємо. Ми забираємо. Ми забираємо. Ми забираємо. Ви скажіть, скільки ви нас, які всякі трагедії є по селах, які злив, які все. Так, а нас все питає. Що ти воно? Охороняє. Це безумовно. Ви тут громада, це він вам належить. До нас люди, хто знає, які їх водичку беруть, бо водичка їм допомагає. Ви бачите, я якраз на цьому не концептував. Я говорив якраз те, що я хочу вам допомогти. А тут ви приймаєте, ви приймете рішення. Не даємо ніч і вже все. Це є. Ну ми вам віримо. Ми не даємо. Я слухаю телевізор і дивлюся. Я вірю, що ви слово дотримуєте. Наша церква має повернути. То є наш голова церковної управи. Леонід Васильович. Люди добрі, вам приймете рішення, але ви бачите, що ми самі ради тут не дамо. А як не дамо? Відносно скель. Відносно скель. І стосовно емоцій. Але ваша думка буде остаточною думкою, так як ви скажете. Вони нам підопустили скалу, ти вона не впаде, це так по Божій волі. То по Божій волі вона не впаде скала. Вона впала через дорогу ту, що будувала. Так, так, що дорогу. А народ винуватий, бо йому би вийшов, він не дав так, як у чужих селах. То була би була дорога, і цей підводник, і скала була би була. Якщо б робили дорогу, вони не казали, щоб їх стріляли. А потім вони самовільно почали стріляти. І ми вже не могли нічого зробити, вже тріщини не було. Тут держава хоче якась допомогти вам. Комісія створена, працювала. Маєте фотографію, ви спричі допоможете. Видіне, яке тут було міжчистя. Нам ніхто не поміг. Василь Васильович допоміг. Іван. Петро Іванович. Щоб допомогти, то треба коштується скласти документацію. Але ж ми не могли церкву до кінця лишити так, як вона стоїть. Вона була замокнута, бо без цього мило. Ми мусимо лишити і відправити. Громади думка остаточна. Ми вже говорили пару разів, що ми не даємо цікавому. Хочете, копію забирайте. А хто має бажання, нехай приїзде до нас, будуть дивитися. Знаєш, він світ їде. І до цієї пори ми його не ховали. Церква стояла відкрита. Оце від днів, коли замикали церкву. Хто заходив, ніхто не обронив нікого. Ми зараз така ситуація. Живе мусимо. Ви дуже добре знаєте. Яку суму можна пропонувати? Є
Я вашу думку знаю і не віднині знаю. І навіть мене звинувачують, що я вашу думку формую. Не формую я вашої думки, бо я навіть дотепер не знаю достеменно, де Онуфрій, де ви його поставили. Це неправильно. Це неправильно. Ну, правильно, неправильно, Ярослав Мельянович, але так вони зробили. Це мої пастир. Ну, я пастир відносно чаші і відносно Євангелія. А відносно, а це то є наше, наше прошу села розрізняти наше. Це. Так, нас заставили. Я, дивіться, вбучачи знайдений такий компроміс. Вбучачи знайдений такий компроміс. Тобто, якась, якесь порозуміння, що забирають фрагменти царських воріт з Вучача. Діяконських воріт, а натомість їм дають із музею з Тернополя інші творіння Пінзеля. Тієї самої церкви. На той час, поки фрагменти діяконських воріт будуть в Луврі. Тобто є якийсь баланс знайдений, що стоїть то-то, а ми забираємо то-то. Вертаємо фрагменти діяконських воріт, і тоді вони повертають інші речі, які забрані з Терно. Не знаю, як правильно вони називалися, ви сказали. Антипедії. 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 От не доповертають. Церква вже внутрішня, нема на що міняти. Тому я підводжу вас до тої думки. Дивіться, ми маємо коло себе поважну людину, яка ніколи нас не залишала в біді. Василя Васильовича. Яка ваша думка, Василь Васильович? Ну, звичайно, справа в тому, що це є досить цінна річ. І ми, звичайно, розуміємо, що нам треба представити Україну і так далі. І, звичайно, от коли ця річ була в нас, коли ми нею опікувалися, на святим Онуфрієм дуже багато було загроз. Він мав його і вивезений бути, його були купці, мали купляти, його дуже було. Я як міг, так, ви знаєте, я не буду говорити, ви все прекрасно розумієте. Як міг, як старався. Але, Василь Васильович, церква була дійсно відкрита постійно, і Онуфрій стояв. Стояв, так, звичайно. І, в принципі, він стояв, але от після цієї ситуації, коли йому назначили ціну, я до вас підійшов і сказав, отче, як ми маємо врятувати, коли в інтернеті 10 мільйонів доларів. 10 мільйонів доларів, да. Інтернет. Ви розумієте, це для нас велику проблему створило. Велику проблему створило. Так. Шановна громада, я як почесний громадянин вашого села можу одно сказати. Значить, так, ви вирішуєте, це ваша є власність, це є ваше все, що воно тут є, і це є дуже є сакральна цінність територіальної громади. Як ви вирішите, так і буде. Навіть я скажу, чи отець скаже. Ви все одно останнє слово за вами. Оце, що я хотів сказати. Дякую. Не дамо, і вже все. Що? Ми не дамо. Продається. І не дамо, і навіть не дамо. Юда продали, що це краса. А ми не юди. Ми не юди. Стояв перед своєю воєнною, що перед своєю ніхто. Це слово із позиція, що до вас ще їхали після цього люди. Все чоловік їхав, все чоловік повезе, він молодий, здоровий, і лише він ще раз. Люди не мають домашнього розуму. Кінчі воду, люди добре, ну то майте розум. А кінчі воду. Що ви таке говорите? Ні, не дамо їх, що я найстарше тут. Копію. Не дамо їх, що. Копія, рік показати. Майте копію, беріться, що то. А то не дамо їх, вже все. Ще не стояв. Ще 7 років я мав. Ваші майдати, тут працював мої всі. Ту є, ту немає, грецені стадіону. Ту є, у нас мої немає, та саме гроші. А чому на свою мою думку? Посилається так само, що ви Онуфрія передали.
Його знайти не можна. Але біда навіть не в тому. Біда в тому, що ми навіть не хочемо з вами його пробувати шукати. Тому що є різні форми. Ми можемо щось привезти таке цінне з музею, яке ви залишите до того часу, так як ми зробили в Бучачі. Але ви не хочете нічого слухати. І насправді ми хотіли, щоб справді через нашу культуру, в тому числі через святого Онуфрія, ця Європа, яка себе вважає дуже такою цивілізованою, щоб ми показали, що ми не менше є культурні люди, як вони. Я бачу, що цього не виходить, і Онуфрія не побачить європейські країни. Ні, від того дуже тяжко. Я хочу, аби ви знали, я дивлюся на цю церкву, я можу перед вами перехреститися. Я зараз поїду звідси, що ні в мене, ні в кого іншого не було абсолютно ніякої думки, що з Онуфрієм щось станеться. Я можу довго розказувати за механізми, ви то чути не хочете, я вас розумію. Воно так і є. Тому що ці виставки – це є величезне досягнення цієї держави. Я розумію ваші біди, я розумію всі ці речі. Я не хочу повторювати губернатора, я не хочу повторювати нічиї слова, я хочу в іншій площині сказати. Ваше право ховати Онуфрія. Чи це є правильно, покаже час. Знаєте, ми будемо трошки погано виглядати перед Францією, тому що пояснити, чому ми не привезли Онуфрія, є насправді дуже тяжко. Але ваш Святий Отець був в Бучачі, був на всіх перемовинах. Він все бачив, він все чув. І ми знайшли порозуміння. Я ще раз вам кажу, що якщо ви все таки вирішите, я готовий, бо він їхав. Тець поїдуть оці з Бучачі разом туди, ви він дивився. Я на багато речей готовий. Я готовий щось вам передати на зберігання на той час. Я не готовий тільки зрозуміти, чому ми не хочемо показати те, що в нас є, чим ми повинні гордитися. Не один перед другим, а перед всім світом. Чому ми не хочемо того робити? Але то є ваша воля. От. То, що я міг зробити, я все зробив. Ми добилися того контракту. Ми добилися всіх цих заходів, страхівок, всього-всього. Ці експонати будуть везти французи. 25 експонатів зі Львова. З жодним не було проблем. Були питання деякі з Бучача, ми сьогодні спеціально приїхав. Один єдиний експонат. Чому він такий цінний, я вам поясню. Він цінний тому, що це є єдина кам'яна скульптура Пінзеля. Інших немає. Зумієте? Ну він є справді цінний, тому французи, якби просили, би світ це побачив.
щоб пінцель, бо немає, ні одна країна не має того. Ні одна країна не має, ні на одному континенті він її іменно зробив. І ви до 2004 року також не знали, що це є іменно пінзель. Ви знали, що це є онушки. Знаєте, що ви є, маєте таке багатство. Ніхто на нього не посягає. Ніхто його у вас не буде. Ні міністр, ні губернатор, ніхто. Бо то є речі святі, якими ніхто ніколи не розкидується. Яких ніхто ніколи не розкидується. Знаєте, такі речі дорогі. У всьому світі возили, возять і будуть возити. Тому що люди обмінюються, люди дивляться і пізнають один другого через такі виставки, через такі скульптури, через такі роботи. Ви одні хочете цю традицію якби заперечити, сказати, що це є не так, що це є неправда. Це є ваше право, у вас його ніхто не відбирає. Але ми цим показуємо, що Україна, бо ніхто не буде казати, ні французька преса, ні європейська преса, ні всі якісь критики не будуть казати, що це власне рукома, що буде казати, що Україна не забезпечила і не витримала ті всі домовленості, яких ми так тяжко, повірте, дуже тяжко добивалися.